Мої вітання глядачам 9 каналу. З вами Анастасія Парнець з прогнозом на 27 листопада. Хмарно та туманно буде по області. У деяких містах можливі невеликі опади. Проте атмосферний тиск нарешті нормалізувався. А зараз до детального прогнозу для Дніпра та регіонів. У Дніпрі вдень очікуємо значну хмарність та дощ у другій половині дня. Вночі термометри покажуть мінус 2. Вже зранку повітря прогріється на 1 градус до мінус 1. Денна температура плюс 4, тиск атмосфери комфортний, а вітер легкий – до 4 метрів на секунду. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Так само хмарно та туманно буде у Марганці та Нікополі. Крім того, вдень та ввечері у містах можливі опади. Денна температура плюс 4 градуси, нічна плюс 1. Пориви вітру сягнуть 8 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах зранку синоптики теж прогнозують туман. Вдень термометри покажуть плюс 2, вночі – мінус 2. Тиск атмосфери у межах норми, а вітер – до 4 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вдень буде хмарно. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4. Стовпчики термометрів вночі покажуть мінус 2 градуси. У Павлограді вдень можливі невеликі опади. Таким був прогноз на 27 листопада. Гарного вам настрою! Зустрінемося завтра у студії прогнозу 9 каналу.